Коломиї з'явився центр гумору. Його відкрив знаний в Україні сміхованець, заслужений артист України Микола Савчук. У двох виставкових кімнатах можна побачити всі атрибути українського та світового гумору. Шаржі, карикатури, фейлетони, скульптурки. Входи не тривали 3 дні, оскільки бажаючих побувати в музеї було дуже багато. В один із днів до центру сміху завітав і наш кореспондент Богдан Малецький. Центр гумору в Коломиї Микола Савчук назвав «Весела оселя». Це перший такий заклад в Україні. Ідея створення його виникла 3 роки тому, розповідає ініціатор та директор незвичного центру, знаний Україні гуморист. Разом з друзями працював над відкриттям центру десь близько року, каже пан Микола. Десь, може, 3 роки тому ідея з'явилася, вона спочатку так собі ширяла вільно. Потім поступово почав утверджуватися в ідеї, і це мені забрало часу десь 11 місяців, щоб реалізувати цю ідею. Тобто наповнити її змістом, предметним, таким, як ви бачите сьогодні. У невеличкому залі старовинного будинку із товстими стінами та високими стелями, де витає дух старосвітського містечкового життя, зібрано понад 500 книжок та періодиків українського гумору, збірники анекдотів, тостів. Тут більше 100 закордонних видань з Росії, Польщі, Англії, США і навіть Китаю. Не оминули і збірок письменників української діаспори. Також зібрано в «Веселій оселі» багато карикатур, шаржів, сувенірів, світлин, скульптур з глини, дерева, металу, гончарних виробів, декоративних тарелів, картин на гумористичну тематику, продовжує пан Савчук. У центрі він пропагує творчість місцевих митців, адже їм є чим похвалитися. У доробку десятки наших майстрів є багато веселих творів, каже пан Микола. Я десь років, вже можливо, 15 збираю те, що стосується гумору. І назбиралося його багато, звичайно, все тут неможливо показати, якби була більша площа, більше би показалося. І постійно воно десь збільшується, знаходиться, чи хтось дарує, чи купується, різні варіанти. Тобто тут є куплене в нас в Україні, за межами України, де я був, де я міг купити, бо є речі дуже дорогі, які неможливо купити. Ось. І треба сказати також, що нема аж багато так смішних сувенірів, нема аж дуже багато. В Україні це десь останніх 10 років, що почали так цю галузь розробляти, і за кордоном це вже старіша традиція. І тому оце все, що десь за 15 років зібрано. Вже незабаром у центрі сміху проводитимуть симпозіуми карикатуристів та шаржистів, виставки їхніх робіт, конкурси сміхованців, майстер-класи, елітні школи для гумористів-початківців. Останнє, вважає Микола Савчук, є дуже важливим, адже цього, здавалося би, легко, а насправді доволі складного мистецтва у нас майже ніхто не вчить. Митці-гумористи працюють навпомацки, не усвідомлюючи, що було до них. Видаватиме центр і свої книжки, розвідки про сміхову культуру українців та інших народів, життєписи та впорядковану творчість незнаних сміхованців. Оскільки це є центр, так, то для вивчення гумору, для популяризації гумору, сатири, карикатури, то я тут планую якісь, можливо, якісь симпозіуми, семінари, форуми карикатуристів, гумористів Прикарпаття, навіть за меж Прикарпаття, може навіть за меж України. Тобто, якщо буде якийсь цікавий об'єкт, момент для того, щоб це було цікаво всім, то можна тоді запрошувати, можливо, якісь літні школи для юних гумористів, якісь видання проєктів цікавих, пов'язаних з гумором, довідкових різних і так далі. Тобто різне таке. Микола Савчук хоче в туристичному осередку Прикарпаття представити тисячам туристів, які приїжджають, високу культуру сміху та гумору українців. Адже наші земляки завжди вміли посміятися над собою і над іншими. Загалом є чимало націй, які кожен жарт у свій бік сприймають як велику образу. Українці зовсім інші. А отже, це свідчить про високу культуру нашої нації, каже в кінці екскурсії Микола Савчук. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».